Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. І знову прем'єра. Перший весняний синоптик ЕД вихідного дня. Вперше на екрані 9 каналу. 6 і 7 березня сьогодні в центрі нашої з вами уваги. Субота у Дніпрі почнеться із залишків нічного снігу з дощем. На 8 ранку це має припинитися. Температура повітря мінус 2 плюс 2. Тиск атмосфери вище за норму. Північно-західний вітер дозволить собі пориви до 13 метрів за секунду. А в цілому день мінливо-хмарний. Перша половина неділі сонячна, після обіду – хмарна. Загалом день вітряний, сухий і з високим тиском атмосфери. Температура повітря мінус 4 плюс 1. Марганець і Нікополь. Субота почнеться з дощу, а далі обидва дні сухі, помірно вітряні, з високим атмосферним тиском і мінливою хмарністю. Температура повітря в суботу 0 плюс 3, в неділю мінус 2 плюс 3. Жовті води і Кривий Ріг. Вам у спадок від ночі п'ятниці залишиться крижаний коктейль. Дощ із снігом обіцяє припинитися на 9 ранку. Але ж ми знаємо, обіцянка цяцянка. Готуємося до сюрпризів. Але на погодній мапі 6 березня має жовтий колір, тож день переважно сонячний. Температура повітря мінус 2 плюс 2, у неділю мінус 3 плюс 3. 7 березня буде сухо і вітряно, пориви до 14 метрів за секунду. Тиск атмосфери у неділю нормалізується. Новомосковськ, Павлоград і Кам'янське. Нічого особливого не розповім і вам. Субота почнеться з міксу дощу і снігу. Далі – добряча порція сонця. Температура повітря 0 плюс 4. Відчувається як мінус 4. Тиск атмосфери буде високим до середини неділі. 7 березня – сухо, вітряно і переважно хмарно, із делікатними вкрапленнями сонця. Святкуєте ви 8 березня чи ні, а наш уряд поки що зберігає традицію і залишає цей день вихідним. З одного боку, у нас вкрали одне побачення, а з іншого – всім треба якісно відпочивати. Навіть від мене. У понеділок, 8 березня, на всій території області буде сухо і прохолодно. Денна температура коливається у проміжку плюс 3 – мінус 3. І тільки у Дніпрі – масивний сніг з дощем у другій половині дня. Ну що ж, сніг так сніг. Може, фоточки вийдуть гарні. До побачення, мої любі. До вівторка. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!